Новинами з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цьогодення – далі у випуску. Українець українцю. Як дніпряни можуть безкоштовно відправити гуманітарку на деокуповані території? Хто був першим та чия черга надалі? Відкритий продовжує цикл сюжетів про монументальну пропаганду. 3 золота, 2 срібла та 3 бронзи. Дніпровські спортсмени підкорили міжнародний турнір з художньої гімнастики. Про це та інше більш детально. Наші вартові неба в черговий раз дали прикурити русні. По обіді військові Нікопольського зенітного ракетного полку повітряного командування «Схід» в районі Єнакієво Донецької області знищили російський винищувач-бомбардувальник Су-34. Один рашист загинув, другий у важкому стані. Слава нашим захисникам! У селищі Новомиколаївка Кам'янського району зайнявся одноповерховий будинок. Вогонь пошкодив домашнє майно всередині оселі. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили у помешканні тіло 68-річного чоловіка. Ще одна пожежа сталася у Новомосковському районі. Там теж горів приватний будинок. Вогонь знищив домашні речі, пошкодив стіни та дах будинку. 67-річна жінка отримала опіки рук. Постраждала змогла самостійно вибратися на вулицю до прибуття рятувальників. ДСНСники боролися з вогнем майже 2 години. Жінку з опіками передали медикам. Переправлю чоловіків за кордон дорого. Правоохоронці затримали мешканця Кривого Рогу, який заробляв на підробці документів для військовозобов'язаних. А саме за 7 тисяч доларів вносив дані до інформаційної бази даних «Шлях». Це надає можливість безперешкодного виїзду за межі України як волонтера. Фігуранта затримали на гарячому, саме при передачі грошей. Під час обшуку в підозрюваного вилучили документи, печатки та банківські картки. Зловмиснику повідомили про підозру за статтею «Організація незаконного переправлення осіб через державний кордон України». Без води, їжі, електроенергії та зв'язку. Людям, які були в окупації та продовжують потерпати від ворожих обстрілів, потрібна допомога. Нова пошта разом з благодійним фондом «Онуки» збирають гуманітарку та роздають її на деокупованих територіях. Долучитися може кожен. Як саме, дивіться у наступному сюжеті. Херсонщина, Харківщина, Донеччина, Луганщина та багато інших територій пережили окупацію та намагаються піднятись на ноги. Та ледве не щодня новини про жертви, нові обстріли, обірвані лінії електропостачання, знищені об'єкти критичної інфраструктури. До того додається дефіцит продуктів та медикаментів у деокупованих населених пунктах. Найбільша потреба для мешканців Херсонщини – це, звичайно, продукти, гігієна. Наразі дуже ситуація з електропостачанням і водопостачанням важка, тому що лише менше половини населених пунктів мають електрику. Допомогти продуктами, медикаментами та просто свічками може кожен. Фонд «Онуки» разом з новою поштою створили благодійну програму. Небайдужі українці можуть придбати необхідне та відправити допомогу до будь-якої деокупованої території. Доставка та пакування за рахунок оператора поштового зв'язку. Це продукти тільки тривалого зберігання, бо не можна відправляти скоропорт на кшталт ковбаси або молочки, бо банально ми можемо просто не довезти його. І бажано не приносити у склі, бо ми можемо це поранити в процесі транспортування. Команда відкритого теж вирішила долучитися до доброї справи і вирушила за покупками до супермаркету. Беремо цукор, сіль, крупи, печиво, м'ясні та рибні консерви, борошно, їжу швидкого приготування, сірники та свічки. Далі йдемо на пошту, аби надіслати нашу посилку на деокуповану територію. Доброго дня, ми б хотіли до телеканалу «Відкрити» надіслати гуманітарну допомогу до Херсона. Доброго дня. Зараз можемо відправити у 3-й, 4-й та 5-й відділення. Давайте у 3-й, будь ласка.
Населений пункт «Куди надій», де ваша допомога, обираєте самостійно. Оператор на пошті повідомить, в які відділення зараз доступна відправка. Проте радять людям звертати увагу на список необхідної допомоги та тих речей, які не приймаються. Перелік на сайті пошти. Люди відправляють посилки дуже часто, приблизно на нашому відділенні 1-2 посилка у день. Зараз не приймаються товари медичного призначення, які потребують спеціального температурного режиму та продукти, які також мають термін придатності, консервація та інше. Проте така акція не нова. Вона запрацювала з перших днів деокупації українських територій. Спочатку, кажуть, люди несли більше медикаментів, проте згодом почали нести продукти. А до своїх кошиків допомоги вкладали теплі записки із словами підтримки. От перша. Спасибо за те, що освободили. Большое спасибо, это надежда. Надежда на то, що ми вернемся в нашу Україну. Надежда на то, що наші діти будуть вчитися. А не существовать, как мы только что вот. Поможе нам відчувати себе повноцінною людиною, тому що обмеження, які ми мали 9 місяців, це було неможливо. В місті Херсон нагальна потреба – це перша – вода, світло, а все інше у нас буде. Саме головне здійснилося, це нас звільнили. За 2 місяці від початку року мешканці Дніпропетровщини лише через відділення нової пошти відправили майже 2 тонни допомоги людям на деокуповані території. Тож долучайтеся до доброї справи і ви. Разом ми сила. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Гвардія наступу вже місяць набирає рекрутів у свої ряди. Аби потрапити до штурмових бригад, одного бажання замало. Кандидати проходять ряд перевірок – тестування з фізпідготовки, медогляд, особисту співбесіду. І лише після проходження всіх цих етапів рекрут потрапляє на навчання. У ЦНАП Нікополя добровольців консультують представники Нацгвардії, поліції та прикордонної служби. Роз'яснюють умови вступу до бригад, допомагають із заповненням документів. Приходять чоловіки, які проходили службу в Збройних силах. Також звертаються молоді хлопці, які бажають проходити службу в оперативно-штурмовій бригаді людей. Звертались навіть жінки. Кандидати взагалі не повинні мати судимостей, також бути там законослухняними. Відповідно, мати придатність до військової служби, тобто не мати ніяких там інвалідностей і тому подібних там якихось хронічних чи яких там захворювань. Саме через стан здоров'я не взяли до штурмової бригади Антона. Він – мешканець Нікополя, має юридичну освіту. Чоловік прагне захистити свою домівку та рідну країну. Гнати ворога туди, де Макар телят пасе. Аби клятий окупант не міг більше ніколи поцілити в його рідне місто. Немає більше сил витримувати всі ці обстріли постійні. Звертався також до воєнкомату, але, на жаль, маю інвалідність другої групи і мені відмовляють. Бажання є, а можливості законної немає, на жаль. Зараз состою в громадському територіальному об'єднанні «Екопатруль». Це також ми захищаємо Нікополь по ночах від мародерів, і таке інше. Захищаємо громадський порядок. Нагадаємо, у гвардії наступу 8 штурмових бригад, по одній у Нацполіції та Державної прикордонної служби. Ще 6 у складі Нацгвардії України. Подати заявку на вступ до них можна онлайн або ж через ЦНАП. Допомога собі та громаді. У Криворізькому районі планують організувати суспільно-корисні роботи для безробітних. Загалом на Криворіжжі нині зареєстровано 2,5 тисячі незайнятих мешканців. Серед них як місцеві жителі, так і переселенці. Ця ініціатива допоможе громадам у вирішенні нагальних питань. Це розбір завалів, прибирання стихійних звалищ, ремонт у бомбосховищах чи пунктах незламності. Головне, кожна територія сама визначить напрямки робіт, яких потребує. Раніше в цьому допомагали небайдужі мешканці і комунальники, а тепер зможе долучитися ще й безробітні. А держава сплачуватиме їм мінімальну зарплату. Зараз це 6700 гривень. 2 громади Криворізького району вже подали заявку на участь у державній програмі. Це Зеленодольська та Глаювацька. Незабаром долучиться й Широківська.
Напрямків дуже багато. Перше – це зруйновані будинки, частково пошкоджені, і комунальні підприємства, і знаємо, у нас є і зруйновані школи. Люди будуть залучатися до цих робіт через центри зайнятості. Зараз держава виділяє кошти на ці роботи. І є можливість в кожної громади, і у військових, які розташовуються у нас тут, також можуть залучати людей для суспільно-корисних робіт. Подали заявку Зелендольська громада і Гліватська громада з переліком питань, які вони вбачають в своєму напрямку. Зелендольська, звісно, більше щодо ліквідації обстрілів, там завали і ремонтні роботи. Гліватська щодо благоустрою подали свої пропозиції і бачення. Знести імперію. Лише в грудні та січні цієї зими комунальники прибрали з вулиць Дніпра пам'ятники з десятка росіян. Серед них Олександр та Юхим Пушкіни, Горький, Ломоносов, Чкалов, Булигін, Матросов та Дубінін. Відкритий продовжує цикл сюжетів про монументальну пропаганду. Сьогодні згадуємо, хто перший впав у Дніпрі та розкажемо, кого зносять зараз. Лютого 2014 року. Прямо тут, на колишній площі Леніна, зібралось кілька тисяч містян, аби стати свідками того, як повалять пам'ятник засновнику Радянського Союзу. Збір людей організували через вірусну рекламу в соцмережах. Тоді в групах з'являлись дописи про сильний вітер, від якого має впасти Ленін. З 6-ї вечора біля Леніна збиралися активісти. Перед пам'ятником вже стояли нечисленні захисники-комуністи. Їх потім замінили правоохоронці, які за 30 хвилин заявили, що міліція з народом, і пішли. Люди скандували: «Володю, злазь!» Разом сила! Разом сила! Разом сила! Порвались траси, пиляли ноги Леніну болгаркою. Ну, в общем, там ціла була історія. Людей було та півміста, мабуть. Група активістів, зв'язавши розірвані троси, все ж таки завалила вождя. Товариш Ленін впав 22 лютого о першій ночі. Боротьба людей з пам'ятником тривала 7 годин. Зранку рештки бронзового сплаву розібрали на сувеніри мешканці Дніпра. Голову ж відвезли до музею Яворницького. Того ж дня рішенням міськради площа Леніна була перейменована на Героїв Майдану. Наші дні. Комунальники автокранами демонтують Володю Дубініна та Олександра Пушкіна. Ще за декілька днів з вулиць зникне Максим Горький, Валерій Чкалов, Олександр Матросов та танк Юхима Пушкіна. Всі вони – частина великої імперіалістичної пропаганди, яку десятиліттями нам нав'язувала Росія. Прийшов точно час, і під час війни теж, поговорити, хто для нас є герої. Хто для нас історично зберігав частку українства, протягнув її через Російську імперію, через Радянський Союз, доніс її до 1991 року, набуття Україні незалежності, залишив в нашій душі, серці, літературі, книгах. Кого ми повинні пам'ятати, кого ми повинні передати майбутнім українцям? Іменами псевдогероїв та російських культурних діячів майоріють вулиці, проспекти та площі. Їхні пам'ятники стоять та сидять по всій Україні, зокрема і в Дніпрі. І це називався план монументальної пропаганди. І в міськвиконкомі, значить, за цим дуже слідкували, слідили і збирали скульпторів, значить, на так звані оперативки. Доручали з кожному району міста, на території якого цей пам'ятник повинен бути збудований, значить, викликали представників в начальство і казали: от вам отакий виготовити пам'ятник, в вашому району такий, такий, і до такого то часу, до числа, виготовити, показати ескіз, там, а відкрити тоді то. До так званих пам'ятників за рознарядкою відноситься й монумент Ломоносову. Його в 1971 році встановили на місце пам'ятника Катерині ІІ. Простояв він на Центральному проспекті півстоліття. У кінці 60-х, на початку 70-х років, коли знову почали
до комуністичних свят, було вирішено, що треба на цей постамент когось поставити. І з урахуванням того, що тут знаходився гірничий інститут, вона ж академія, зараз політехніка, то Ломоносова, який був тоді вже еталонним таким науковцем для Радянського Союзу, тобто от російський, та з лаптей вийшов. Тим, що хоч трошки відноситься до міста, став танк Юхима Пушкіна. А його 23-й бронетанковий корпус, яким він вже командував в 44-му році, дійсно прийняв участь у звільненні нашої області в 43-му році, міста Павлограда, але до самого міста Дніпра він не висувався. Він зайшов в область після одного з харківських проривів і пішов на південь. І збиралися його поховати в Києві. Але через те, що кортеж з тілом генерала йшов вздовж Дніпра, постійно потрапляв без обстрілу, було прийнято рішення поховати його в Дніпрі. Поховали генерала Пушкіна на старому комуністичному кладовищі, що на Соборній площі. Там його залишки і досі. Неподалік на честь генерала встановили танк Т-70, щоправда, тимчасово. Та у 60-х бойову машину перенесли до території музею, а на місце поставили інший, неоригінальний. Це післявоєнна модель. Та схоже, що саме зараз прийшов час говорити про те, що прибрати пам'ятник не значить забути історію, а переосмислити її. Та врешті-решт викорінити імперські маркери з вулиць міст та сіл України. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».За знесення пропагандистських ідолів 100% проголосували на громадських слуханнях. Активісти, громадські діячі, скульптори та архітектори за те, аби пережитки минулого всі до одного прибрати з вулиць Дніпра. А от що далі з ними робити, тут думки розділились. Хтось за те, аби розпилити граніт та бронзу і забути назавжди. А інші за те, аби пам'ятники зібрати у так званий музей історії. Єдина думка, що ці всі радянські пам'ятники треба прибирати. Але ж що з ними робити далі? Оце були якісь, можна навіть сказати, заперечення, там, спори. Ну, це було. Але ж це нормально. Хтось з точки зору історії, цінності художественної цих пам'яток, а хтось з точки ідеологічної, тому хоче прибрати взагалі все, щоб не було, і забути про це, а хтось хоче зробити якийсь там парк тоталітарного періоду, або щось, ну, змінити сенс цих пам'яток. Весна прийшла, а значить час до роботи. У Дніпрі чіпляють зони відпочинку. Так, у парку Глоби обрізають дерева та вивозять сміття, яке накопичилось за зиму. Омолоджують і кущі. Так, вперше за 20 років підрізають ялівці, аби ті могли пустити нові паростки. Кожного року ці роботи потрібно проводити, тому що за сезон дерева заростають. За півтора місяця ми прибрали тир та три об'єкти, які створювали небезпечні умови для перебування мешканців міста, а особливо цей парк дитячих дітлахів на території парку. Та плануємо, відповідно до чинного законодавства, ще знести дві заброшки, які знаходяться на території парку, щоб там теж створити якісь зелені зони, для того, щоб люди могли гарно відпочивати. Більше відпочивати, багато ходити, частіше бувати на свіжому повітрі радять і медики. Допомогти собі втримати імунітет, який щодня вбиває шалений стрес від війни, допоможе спорт та правильне харчування. Це найдієвіший спосіб, наголошують спеціалісти. Також незайвими будуть вітаміни, а які саме, підкаже ваш сімейний лікар. Впоратись з проблемами імунної системи нам допоможе вітамін D. Можливо, нам потрібна його постійна донація, дотація. Але імуномодулятори ми можемо більше нашкодити, ніж покращити стан імунної системи. Не займатися самолікуванням все ж таки. Проконсультуватися з лікарем, який допоможе обрати потрібні мікроелементи, додатки, вітаміни. І до нового!
новин спорту. Перші серед 25 країн. Дніпровські спортсмени – переможці та призери міжнародного турніру з боксу «Дракула Оупен». Турнір проходив у румунському місті Арат. Золото виборов Микита Засинок у ваговій категорії до 80 кілограмів. Срібло взяв Владислав Паливода. У підсумку збірна команда України з боксу посіла перше місце серед 25 країн світу. 3 золота, 2 срібла та 3 бронзи. Дніпровські гімнастки стали переможницями та призерками турніру «Міс Валентайн 2023». Турнір з художньої гімнастики пройшов в естонському місті Тарту. На міжнародний майданчик спортсменки вийшли вперше від початку повномасштабної війни. Змагалися за перемогу у багатоборстві та групових вправах. З Естонії юні дніпрянки привезли 8 медалей. Як це – повернутися на світову арену після довгої перерви та як наших спортсменок зустрічали за кордоном, дніпровські призерки розповідали нашій Ніколь Савченко. Десятирічна Марта у гімнастичній залі з 3 років. Спочатку батьки готували з дівчини танцівницю, а вийшла гімнастка. Ще чемпіонка. На турнірі в Тарту Марта виборола 3 золотих медалі. У багатоборстві, у вправах з обручем та з м'ячем. Я тренувалася до цих змагань рік, 2 тренування в день у мене було. Ці змагання дуже круті. Там було дуже багато стран. Це була моя мрія показати, що наша країна найкраща і перемогти. У скарбничці Марти вже понад 130 медалей. Майже всі – золото. На здобутих перемогах зупинятися не збирається. Як і мріяти? У мене є 2 мрії. Перша, щоб закінчилася війна і наша країна перемогла. І потім поїхати на Олімпіаду з своїм тренером. Стати олімпійською чемпіонкою мріє 6-річна Стефанія. Дівчинка – наймолодша учасниця змагань від Дніпра. У Тарту смілива спортсменка здобула срібло і бронзу у вправах без предмета. Там було дуже багато зі всього світу дівчинок. Вони були навіть старші мене. Мені було не страшно. Це було дуже складно, я старалась. Марити гімнастикою Стефанія почала з 2 років. Хотіла бути схожою на свою старшу сестричку Софію. На турнір дівчата їздили разом. З міжнародними змаганнями вже засумувалися. Це було дуже чудово, тому що я звернуюсь обично по Україні, а так звернуюсь і Грузія, і всі країни по всьому світу. Це взагалі дуже класно подивитися, які є інші країни і з яких дівчинок. А ось Юлія відчувала себе на змаганнях майже як вдома. 13-річна гімнастка на турнірі «Міс Валентайн» чи не щороку. Та цього разу було трішки складніше. Труднощів додала війна, говорить дівчина. Було важко саме перший день, коли ми туди приїхали, тому що дуже важка дорога була. Довго їхали, але вже на наступний день було легше і сміливіше. Можна вийти і зробити все, на що ти зможеш, тому що в других соревнованиях может и не быть. Ты должен быть и сделать все, на что ты можешь. «Міс Валентайн» – щорічний міжнародний турнір з художньої гімнастики. Цьогоріч змагання зібрали понад 600 гімнасток з Європи, США, Канади, Індії, Японії. На гімнастичному килимі зібралися майстерки спорту, учасниці Олімпійських ігор та маленькі початківиці. Наших дівчат світова спортивна спільнота приймала тепло. Були дітки з Грузії. І вони, коли в них дуже багато вправ було під українські пісні, і вони, коли виходили підтримувати своїх гімнасток, вони обов'язково виносили свій грузинський флаг, але рядом був наш український. І декілька гімнасток виступала з такими маленькими сердечками флаг України, був не нашої країни, от Грузія, там ще кілька стран. І в них був на купальнику такий аксесуар. Наші гімнастки ще не встигли розпакувати валізи після міжнародних змагань, та вже готуються до обласних. Там оберуть найсильніших для участі в чемпіонаті України. Відбудеться турнір в Ужгороді наприкінці березня. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Довгоочікувана прем'єра. На великі екрани вийшов український мультфільм «Мавка. Лісова пісня». Глядачі у перший день показу розкупили понад 10 тисяч квитків. Від ідеї до готової стрічки шлях у 8 років. Це перший мультик, який випустили у прокат з початку Великої війни. Мотивом стала одноіменна драма-феєрія Лесі Українки та образи зі слов'янських міфів та легенд. Щоправда, у наш час сюжет отримав нову адаптацію – протистояння сил природи силам людини. Мавки, чорнявки і русалки-спокусниці можуть до смерті залоскотати. Підійди ближче. І ти такий смієшся, смієшся, а тоді... Що ж вам завадило? Білочки, метелики чи, може, лісова нечисть? Я не лісова нечисть. Я мавка. Душа пралісу. І в мене це все. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Тримаємо стрій. Ми – мужня країна, Україна.